За мир та злагоду в Україні виступають навіть діти. До прикладу, маленькі тернополяни обміняли іграшкову зброю на цукерки та кульки. Ірина Худоба бачила, як це було. Проти воєнних дій в Україні виступають навіть найменші її мешканці. Ввечері 3 березня як тернопільські дітлахи, так і їхні батьки зібралися на бульварі Данила Галицького. У руках барвисті плакати та кульки кольорів національного прапора. У такий спосіб вони вирішили висловити свою думку з приводу подій, які зараз відбуваються в нашій країні. Наші діти – це наші маленькі миротворці, які говорять, ми проти війни. А ми як батьки, як мами, як тати хочемо просто сказати, що діти – це наше майбутнє, а коли починається війна, це вже загроза цьому майбутньому. І дітей, і дорослих зібралося чимало. Приходили навіть цілими сім'ями. Усі мешканці будинків, що знаходяться неподалік. Нас з дитинства вчили бути мирними і протестувати проти війни. Хочемо жити в вільній країні, щоб панував мир, злагода, добро. Маленькі тернополяни зброю в руках тримати не хочуть, навіть якщо вона іграшкова. Відтак пластмасові пістолети діти викинули. Натомість отримали цукерки та кульки. На завершення у небо випустили білих голубів, які традиційно у всьому світі вважаються птахами миру.